Генератор, який працюватиме на сонячних панелях, встановлюють у Чортківському центрі первинної медичної медико-санітарної допомоги. У разі відключення електроенергії він має забезпечити 8-годинне безперебійне живлення холодильників потужністю 500 Вт навіть за похмурої погоди. В сонячні дні час роботи генератора збільшиться. У випадку надлишку енергії заряджатиметься акумулятор, який можна буде використати пізніше, розповідає головний лікар центру первинної медичної медико-санітарної допомоги Ярослав Ратушняк. Це новинка для Чорткова, скажімо так, таких апаратів Чорткові немає, вони ще з тим не стикалися, але люди займаються встановленням сонячних батарей, вони розібралися у всьому, кажуть, дуже гарний апарат. Значить, він може заряджатися від сонця, якщо замало сонця зимою, він буде брати з мережі, і батарея буде заряджена постійно на цілу добу. Обладнання забезпечить електроенергією два холодильники і холодильну камеру, де зберігають вакцини. Виконувачка обов'язків головної медсестри Іванна Рудяк каже, постійна температура у цих холодильниках має бути не менше 4-5 градусів Цельсія. Зберігаємо вакцину від COVID. Зараз маємо вакцину CoronaVac, Pfizer Tris, яка йде на першу-другу дозу, і Pfizer Omicron, яка йде тільки на бустерну дозу. І також бачите, що на самій нижній поличці в нас була бутилка з водою на випадок, щоб зберігалася і підтрималася температура. У приміщенні, де стоятиме генератор, завершують ремонт. Сонячні панелі планують встановити на даху. Обладнання безкоштовно надала міжнародна гуманітарна організація Direct Relief, розповідає міський голова Чорткова Володимир Шматько. Комплект аварійного живлення потужністю 5 кВт складається із гібридного інвертора, акумуляторної батареї та сонячних панелей. Це подарунок для медицини Чорткова. Відповідно, ми порадилися, прийняли рішення, що сьогодні вона невелика за потужністю, тому сьогодні найбільше їй потрібно десь от в первинній ланці медицини для того, щоб забезпечити безперебійне електропостачання холодильного обладнання. Лілія Лобур, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.